Пам'ятний знак загиблим у Другій світовій війні журналістам створили в школі номер 7 35 років тому. Там існував клуб юних кореспондентів під керівництвом відомого миколаївського журналіста Леоніда Леонідова. Юні піонери за власної ініціативи та зібраних коштів встановили цей пам'ятник. З роками меморіальний знак почав руйнуватися. Відреставрувати його вирішили миколаївські журналісти і навіть почали збирати кошти. Повідомлення про це розмістили в соціальних мережах. Їх побачив миколаївський міський голова Юрій Гранатуров. Городський голова побачив це об'явлення, оказується, він читає соцсети. І швидко вирішив цей вопрос. Як бачите, пам'ятник обложен, наскільки я знаю, гранітом нашим із Миколаївської області, з нашого гранітного кар'єра. Зробили дуже швидко і дуже хорошо сделали табличку. Кстати, таблички – название первое, изначальное, которое сделали дети тогда. Мы решили отдать дань вот, самым патриотическим участникам этой профессии, людям, которые первыми действительно поднимались в атаку. Вот такой пример, который мне отец всегда приводил. Мы часто видели документальные кадры времен Второй мировой войны. И мы видели, как прямо на тебя поднимаются и бегут в атаку бойцы со штыками наперевес. И это же значит, что оператор с ручной лейкой бежал впереди них первым і знімав їх пошквальним огнем противника. Всі учасники заходу вшанували пам'ять загиблих журналістів хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку. Ми вместе з вами повинні стояти на стражі закону. Вот. А так як ви являєтесь четвертою властю, я просто желаю, щоб були в руках народу, а не в руках політиків, бізнесменів і медійних мошенников игроков. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.